Отримати перемогу у змаганнях – велика справа. Як її здобути, запитаємо у самих переможців. Марина Каляєва – срібна призерка чемпіонату Європи з пул-8. І Микола Мороз – бронзовий призер чемпіонату Європи у командному заліку. Я вас рада бачити і вітаю, звичайно, з перемогою. Ви зробили все можливе. Можна сказати, що все Україна і Дніпропетровщина може вами пишатися. Це правда? Да. Так? Да. Так є. Да. Отож, коли ви повернулись, як все було? І розкажіть трошки взагалі про той стан, з яким їде учасник, і чи він хвилюється, чи він переживає, як він потім себе поводить. Ну, все хочеться почути від вас. Конечно, мы все волновались, но одно дело, когда ты волнуешься и понимаешь, что ты мало тренировался и мало делал, а мы до этого очень много тренировались, и мы понимаем, что да, как бы все зависит от нас. Недарма. Да. Что мы зря тренировались, что ли? Мы понимали, что мы должны зробити все. Тільки перемога і більше ніяких варіантів. Хто був з вами? Ну, от командний залік – це взагалі інша справа, так? Тобто тут у вас це були змагання індивідуальні, да. Тобто ви один на один з кимось і представників, ну, розкажете потім, Марина, я думаю. А Микола хотіла запитати, як у командному заліку вам? Це, значить, кожен робить свій крок, так? Чи як? Розкажіть про це трошки. Ну, это получается, я выступал за команду сборной Украины, в которой принимала участие в игре самой три человека, три сборника. Это было два участника с Киева и один с нашего города, это я. Получается, у нас каждый играл три разные дисциплины, и в итоге, ну, с другой стороной. И в итоге, кто два очка забрал, кто два человека выиграл, тот и победил в самой игре. То есть три встречи играется, и даже если две заканчиваются, третья уже не доигрывается. То есть... Выиграли? Да. Так? А комусь не вдалось? Чи всім? Всі грали? І мені не... Мені один-два рази не вийшло, але команда збірної України нам допомогла в цьому. І ми пройшли далі. Всі разом виграли, да, так? Да. Які ще були команди сильні і з ким довелось так добряче потренуватися, щоб вийти в переможцям? Ну, лично для мене, і я думаю, для моїх сокомандників була самая сильная команда – это команда Финляндии. Там выдалась очень сложная борьба. 2-1 мы выиграли тогда, и еще была сложная встреча с Эстонией. Тоже 2-1 мы одержали победу, но это было очень близко, и это было за выход в полуфинал, где мы и выиграли. Тобто такі є сильні представники, так, і вже наступного року ви будете розуміти, над чим треба попрацювати. Да. А вже зараз ви побачили, що саме от-от вас би змусило трошки відійти? Ну, я не знаю, я не волновался совсем, так как это был второй чемпионат Европы у меня, и для меня это было несложно совсем. Я знал, что ошибка – это проигрыш, и поэтому я не должен был ошибаться. Не помилялися, я ни разу не помилялися. Помилялся, но должен был играть так и концентрироваться, чтобы не ошибаться. Угу. Ну, наступного разу вы уже будете еще краще играть, я так Конечно, розумію. Конечно. Само собой. З кожним роком, хто бере участь у таких змаганнях, він набирається досвіду. Досвід – це дуже велика справа. А скільки, Марина, от у вас вже в досвіді є перемог, взагалі так, якщо порахувати? Я їх не вважаю. Вже так багато? Да, ну, чемпіонати України, Кубки України і чемпіонати області. Багато. А це ви весь час цим займаєтеся? Як же ваше навчання, як же учбовий процес? Чи ви його запускаєте, чи ні? Все встигаєте? Приходиться успівати, варіантів нет. Взагалі кажуть, що от люди, які займаються спортом, вони націлені не лише на свою перемогу, а на перемогу над собою. Тобто вони все встигають. Сложно успевать все, но надо стараться. Вот сейчас начинается учебный год, тренировок будет меньше, но надо будет по максимуму на этих тренировках тогда выкладываться, чтобы такой же хороший результат показывать. А это возможно, так? Это возможно, и если ты готов постараться, то у тебя все получится.
Ну, молодці. Я думаю, з таким баченням результату ви далеко підете і справді буде все добре. Зараз вже молоді люди змушені виконувати не одну задачу. А їх багато і їх з кожним роком збільшується, бо життя стає насиченішим. І тут треба встигати. І правильно, от Коля, ви сказали, що не лише вчитися встигати, чи встигати себе сконцентрувати на тренуванні, навіть якщо воно там, не знаю, не кожного дня, а тоді, коли вдасться, то треба зробити все по максимуму. Тобто, ви так все і робите. Чим менше у нас времени, тим більше ми успіваємо. Тобто, я розумію, що в цьому році, як і в прошлом, мені прийдеться там їздити на тренування після дополнительних занять. Я розумію, що мені буде дуже складно сконцентруватися, але інших варіантів немає, тому... Угу. А хочеться ж ще поступити кудись, так, да. Вчитись і мати освіту, так? Чи буде вона пов'язана зі спортом? Мені цікаво. Скоріше всього, ні. Угу. Спорт окремо. Угу. Спорт окремо, а таке життя окремо. А ви? Микола. Я теж думаю, я не буду углублятися в спорт, іменно в учебі. Мені вистачає в своїй житті так. Це для мене більше і як хобі, і як вот іменно спортивний дух закаляє мій. Мені це дуже подобається, але вчитися я не хочу з цим зв'язувати учебу і спорт мій любимий. Ну, тобто, можливо, колись ви будете ще тренером, як ви думаєте? Чи ні? Чи це вже просто пройдений буде етап? І будете просто пригадувати про свої перемоги, про те, що вам вдалося зробити для Чесно України. Чесно говоря, я себе не представляю тренером. Я смотрю на нашого тренера Олександра Вікторовича, він для мене просто герой. Он столько в нас вкладывает, а, понятное дело, не все ожидания оправдываются. И сколько есть детей, которым говоришь делать, а они не делают. И как бы я не представляю, как на это можно смотреть вообще. Ну, то бачите, как добре, що ви розумієте тренерів, а ви все робите так, як просять. Стараемся. Я думаю, ми вже виросли до того моменту, що розуміємо, що треба делать, що ні. Ви вже можете самі підкоректувати щось собі, так? Тобто працювати над собою. Вже перевершуєте себе, свої. І власні навички. І можемо самі допомагати нашому тренеру в цьому ділі, якщо він там немного там волнується або щось. Ну, не волнується, як це сказати. Ми можемо внести корективи в його тренування, так як ми вже немного більше технічно розуміємо. А мені дуже подобається ваша форма. Розкажіть про ті нашивки, наліпки, що тут написано, що вони означають у кожного спортсмена. Будь ласка. Це герб України, Федерація спортивного бильярда Украины, то, что нужно на чемпионат Европы. Это Solar Park, компания, которая выбирает каждый год одного спортсмена и оплачивает ему пару турниров. То есть это спонсоры. И вот это наша спортивная школа. Угу. Так, і все це повинно бути, так, без них це обов'язково, чи, ну, обов'язково, звичайно, це позначка країни, так, yeah. Це позначка того чемпіонату, так, але все решта, це обов'язково, ось ці наліпки, чи за бажанням можна? Ну, школа, виходить, вона нам допомагає, наша більярдна школа, ось ця нашивка, вона нам допомагає совершенствуватися, і от в знак уваження хоча б можна наклеїти цю наклейку. Тобто немає таких чітких, жорстких правил, yeah. з якими треба йти на змагання і вже на чемпіонат, так? Тобто ви можете сюди нашити, ну, можливо, одну школу там, чи спонсора, так? Можна да, було б ще да, нашити. Можна що угодно нашити, наклеїти, ну, от це вже від самого чоловіка залежить. Ну, от у мене Interpart, це мої личні спонсори. Так, зрозуміло. Тобто це якраз про те, що я хотіла да. запитати вас. Тобто, чи можете ви ще додати щось, так? Але все ж форма є, в ній ви брали участь у змаганнях. Це ось нижня частина, так? Це обов'язково такі от брюки і у хлопчиків, і у дівчаток стандартні, да. класичні, так? Це взуття. Спортивне, ось так ви були на чемпіонаті. Ні, ну, чорна обувь. А, треба, щоб чорна була, да. так? Ну, окрім взуття, це, мабуть, те, що було на вас. Да. І футболка поло, щоб тут було там два гудзики і все, так? Тобто да. класика. І обов'язково да. пояс, тому що без пояса не допускали к ігрі. І пасок треба, щоб був. Да. Ага, ось що, дівчаткам також. Да. Угу. Не допускали, тому що це такі умови. Да, да. Угу. В прошлом году такого не було, но от зараз строго з цим. Угу. Вас попередили? Да.
що треба, щоб була форма, щоб в командному залі всі були нашивки обов'язково, так? Всі одинакові повинні бути нашивки. Да. Угу. Так, бачите, це дуже такий суворий такий вид спорту, де все повинно бути чітко. Чи була дискваліфікація? І якою вона може бути? Чи ви були готові до того, що ось за якийсь промах, чи за те, що ви неправильно щось зробили, можуть дискваліфікувати? Ну, самої дискваліфікації, по-моєму, не було, але були така система, є карточки – красна, жовта і зелена. Тобто, якщо ігрок отримує, наприклад, дві жовтих карточки, він дискваліфікується. А ці самі карточки дають за неспортивне поведення там, некоторих уровнів. Там, наприклад, бросив мілок, тебе дали за це зелену карточку. Угу. Там дві зелених карточки – це вже жовта карточка. Угу. І от так, якщо хтось слишком неправильно себе веде, то його… А що ще можуть неправильно зробити? Ну, окрім того, що кинув? Можуть сильно ударити кийом по полу. Допустим, ти не забив, ти розстроєн, б'єш кийом і шум на весь зал. Нема чого. Да, тримати себе треба в рамках. Так, не треба, можливо, хтось дуже розізлиться, так, і може щось сказати таке. І, звісно, що це не сподобається ні суддям, ні взагалі учасникам турніру, тому для чого це потрібно. Так, тут я погоджуюсь на 100%. Я думаю, що всі також будуть погоджуватися. Так же, якщо ти во время встречи, наприклад, розправив футболку, це теж тобі за це дадуть или предупреждение, или саму карточку. Як? Виправив. А, витягнути не можна, то все повинно бути чисто. Так, все ідеально можна бути, Ну, це, мабуть, вас теж змушує постійно триматись, тримати себе в формі, як то кажуть. Ось який вид спорту, бачите, що він вам дав у вашому особистому житті? Мы очень быстро принимаем решения, ну, не знаю, как мы, я во всяком случае. То есть, когда какое-то там что-то или что-то легко решить вообще, легко сконцентрироваться, собраться в нужный момент. Логіка працює, так? Да. А розумова діяльність починає покращуватись? Да. Угу. Ви можете прорахувати декілька кроків наперед? Да, ну як в шахматах, в принципі. Угу. Так, ну це добре. Ну, у мене це працює більше не по скорості прийняття рішень, а по концентрації. Тобто я можу відійти від будь-якого діла швидко і сконцентруватися на другому. Тобто я можу вот закончил учебу и быстро поехал на тренировку, и я уже весь в тренировке, а не в учебе. То есть вот так, это как пример. Угу. А фізично розвиватись, ну не знаю, там гантелі якісь, гирі тягати, якісь, можливо, штанги, чи що там, не знаю, ходити в тренажерний зал. Чи це ви ходите окремо, додатково, чи це входить в вашу програму розвитку? Не зовсім входить, але це як по желанню людини. Я, наприклад, хочу тримати себе в формі і от починаю ходити в тренажерний зал. Угу. І продовжую на кікбоксинг ходити теж. Окрім основного виду спорту, ви ще й займаєтесь додатково. Я може, ви там теж чемпіон? Раніше займався на соревнованнях. Ось так. Буває, коли люди талановиті, то вони можуть себе розвивати і показувати в багатьох видах спорту, можливо, ще й в навчанні. Так? Часто показує практика, що люди можуть і вчитись добре, окрім того, що вони займаються собою. Просто така от концентрація. Чи вистачає часу відпочивати? І чи ви одразу після змагань поїхали на відпочинок? Розкажіть про це трошки. Я одразу після соревновань поїхала на віддих. Так, тому що треба. Треба все ж. Там висока Очень концентрація. Устали. Так, втомилися. Втома була в усієї команди. Да, ну, я после своей финальной встречи день отходила, у меня болела голова, мне было не очень хорошо. Просто потому, что я слишком много нервничала. Я знаю, що це моя проблема. Марин, а от як це все відбувалося? Один на один, так? Ви бачили, що супротивник серйозний, що треба вистояти? Там всі суперники серйозні. Всі, звичайно, це ж такий чемпіонат. Це вже люди високого рівня. Тут головне настраюватися не на суперника, а на ігру. У дівчинок взагалі ігра сама по собі менш стабільна, ніж у хлопців. Тобто в цьому році не було ні одної дівчинки, яка зайняла, допустим, два перших місця. Кожен день різні дівчинки. Тобто вам доводилося ще й прилаштовуватись до того, хто буде наступний. І невідомо ще, яка вона ця дівчина, так? Неізвісно, як вона сьогодні буде грати. Як вона сьогодні буде грати, звичайно, це ж зовсім інша людина. Ну, але нічого, все вийшло. Тобто ви вже не звертали увагу на них зовсім, так? Да, ну про нас, якби, теж можна сказати, що дуже складно концентруватися кожен день. І для мене це невозможно. Тобто, допустим, на третій день турніру вже достатньо складно. А скільки днів всього тривав турнір? Сім,
по-моему. У мальчиков получается 8 дней, потому что на одну больше дисципліни було. 8 у хлопців і 7 у дівчат, так? Але все ж 7 днів складної такої задачі, щоб перемогти, чи вечірні були якісь там прогулянки, взагалі, де це все відбувалося? Це, про це теж розкажіть трошки, чи приймали добре, взагалі організація якою була? Отлично прийняли нас, як гостей в Словенії, в городке Лашка. Там, получается, был отель отличен, очень понравилось все там. И в 10-минутной ходьбе было здание само с бильярдными столами, где мы участвовали. Угу. Вам сподобалось там бути, так? Доброзичлива атмосфера, гарний прийом. І, мабуть, і дівчатка також були задоволені, так? І хлопці. Тому що така от справді атмосфера, яка допомагає вам сконцентруватися і отримувати перемогу. Скільки всього було учасників там? Чи є у вас цифри такі? Якщо не помиляюсь, то із парней участвувало 43 чоловіка. Ну, это так, это плюс-минус. Вот четко не могу сказать, но, по-моему, 43 было. U17, потом U19, я без понятия, но там тоже достаточно много людей было. Тобто все було організовано в одному місці, так, не треба було нікуди їздити, 10 хвилин і ви вже граєте, так? Ну, це дуже добре, тому що час, витрачений на переїзд, він також трошки розформовує, не дає можливість сконцентруватися тоді, коли вам хочеться, так? З приводу карантину, от хотіла ще запитати, чи були якісь заходи, пов'язані з дистанцією, можливо, там, чи треба було носити маску? Маски, вот как с этим? Ограничения были, игроки и зрители должны были носить маски, но когда ты подходишь к своему столу, ты можешь ее снять, и во время встречи мы не должны были носить маски. Ну так, дійсно, ви справді концентруєтесь, граєте, і все ж відстань була між вами, тому, можливо, вам дозволили. Ну, наостанок нашої програми також хочеться, щоб ви напередодні 1 вересня, взагалі, навчального процесу трошки надихнули наших глядачів, розповіли про себе, ви вже багато чого, а тепер хочеться просто настанови, побажання, так? Що би вам хотілося побажати глядачам, які, можливо, теж захочуть займатися таким чудовим, витонченим і вишуканим видом спорту? Давайте, Марина, з вас. Я хочу сказать, занимайтесь тем, что нравится, потому что если заниматься тем, что не нравится, ничего не получится. Так, Микола? Я всем советую этот вид спорта, так как он развивает все, что можно, так сказать. И как концентрацию, физические навыки. Так что это замечательный вид спорта для мышления и всего остального. Я вам дуже дякую. Справді, ось такі вони переможці сьогодні були в нашій студії. Дякую, що прийшли. Справді, вітаємо вас з перемогою, з тим, що так вистояли і показали найкращі результати. Ну, а ми з вами прощаємо. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.